Олег Ляшко, Радикальна партія. Більшої ганьби у цьому парламенті не було. Можливо, події, які зараз відбуваються, можна порівняти із законами 16 січня, коли по такому ж безпреділу приймали закони. Я звертаюсь до шановних колег із фракції «Блоку Петра Порошенка». Як треба не любити і зневажати українців, власного президента, самих себе, український парламент, щоб так його принижувати? Вся країна бачить, що ваші карточки були голоси, а тепер немає. І на всю країну ми по 20, по 30 разів голосуємо. Це приниження кожного українця, який ходив на вибори, обираючи ті чи інші політичні сили, бо розраховував, що політики будуть відповідальними, що політики будуть чесними, що політики захищатимуть українців. А ви захищаєте мафію і корупцію. Дякую.